треба хреститись, поститись, молитись, бо хто цих правил дотримуватиметься, той не буде у воді потопати і не вмре нахую смерть. Та я не так, щоб рота провідувати. А ти куди йдеш? До церкви чи? Звідти? Я у магазин найшла, але я тепер знайшла церкву. До виборів і під час виборів такий медовий був, що хоч до ради прикладав. А після виборів всі обіцянки цятянки, як корова язиком злизала. Я вже думав, що він ім'я своє забув. Ні, пам'ятає. Та це явище називається популізм. Дивись, популізм – це політика або риторика, яка апелює до простих народних мас, їхніх надій, страхів. Ця Томенка як очеретна, ринучка стала як то поля, а з маленького личка хоч води набився, дивись. І що, оце теж статус чи як? Та ні, по факту, судячи з фото. О, до речі, цікаво, це модель була. А, ти вже бачиш, що вона худа як доска. Довго, що старшу дочку. Модель гарна, ну, трохи бриклива, і в неї серце сперце. Сперце? Thank you.
Дівчина файна і роботяща. Не така ота хворі, як моя! Може, скотина мені калічить! Я
саджанці того сорту ще у батька хромого Флорида купили. Так що завтра поїдемо і візьмемо два саджанці і посадити і ви, і Карпо з Мотрим. Може, гризтися перестали. Ні, якщо купите саджанці, то я вже, навірно, тоді шарлотку почну з мушами їсти вам ще пізно. А взагалі, знаєш, я пацанам наберу. Скажу, щоб взяли трактор і гору вкатали. Гори чай поставлю. Скільки зроблю на СТО? Ти ж не проти, ні? О, бачу, що скоро на виборах новий кандидат буде. Я? Ну, ладно. Добре, добре, синку. Добре, синку. Артісти сидять після вистави «Львів круасан». Ну, Наталка, оце Горянський, чи як його прізвище? Ну, це мальчик. Офігеть. Ось в рубашечки бігає. Присіли, рішили поїсти після вистави.